Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Запрошую вас разом зануритися в історію з Євангелія, яка показує нам Божу благодать у найскладніші моменти. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Іоанна, 8 розділ, 9 вірш. Там написано: «Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи із старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині». Жінку спіймали під час того, як вона зраджувала чоловікові з іншим чоловіком. Вона була хорошою кандидаткою на те, щоб виконати заповідь, дану Мойсеєм. Чоловік, який учинить перелюб з дружиною іншого чоловіка, чи який учинить перелюб з дружиною ближнього, нехай будуть неодмінно вбиті і перелюбник, і перелюбниця. А також можна було перевірити нового проповідника, який вчив багато про любов і прощення, тож книжники і фарисеї привели жінку, взяту в прилюбстві, до Ісуса, і поставили її посеред, і сказали йому. Кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в прилюбі. У законі Мойсея наказано нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Ісус відповів словами, які врятували жінку від смерті, а фарисеїв змусили задуматися про свою праведність. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перше кине в неї камінь». Ця історія нагадує нам про Божу милість і важливість прощення. Ніхто з нас не є без гріха, і кожен потребує Божого прощення. Нехай слова Ісуса нагадають нам про важливість покаяння і милосердя у нашому житті. Нехай Господь наповнить ваші серця любов'ю і благодаттю і благословить вас на кожному кроці. Амінь.